42 громади області зазнали руйнувань через ворожі атаки. Нікопольщина зараз найбільше потерпає від російських обстрілів. Окупанти гадять по цивільних щодня, часто по кілька разів. Снаряди трощать житло, об'єкти інфраструктури. Жахливі наслідки цих атак показав керівник РВА, який долучився до конгресу зі зруйнованої будівлі. Ми обрали таку локацію в місті Марганець, куди минулого року прилетіла касета градів. 40 зарядів. І, на жаль, в цю ніч було 11 загиблих і 11 поранених на цій території. Ну, наразі територія дуже потерпає від обстрілів. І, на жаль, росіяни продовжують терор саме мирного населення. Через ворожі обстріли багато територій в Нікопольському та Синельниківському районах забруднені російським залізячем. В ДСНС кажуть, більша частина їхніх саперів нині допомагає колегам на деокупованих територіях. Але розміновують і Дніпропетровщину. З березня звільнили 3000 гектарів. Решта чекає, поки ЗСУ відкинуть окупантів. Тільки як наші Збройні Сили, ми впевнені в цьому, в нашій перемозі, відштовхнуть російського окупанта, ми зробимо це достатньо швидко, так як і ми зробили з тою територією, яку ми вже розмінували, і навіть цьому році вже засіяли, і на частині з неї вже зібрали врожай. Цьогоріч область зібрала 2 мільйони 600 тисяч тонн зерна, 400 тисяч тонн дав Синельниківський район, навіть попри те, що він часто потерпає від обстрілів окупантів. Зараз аграріїв хвилює збереження збіжжя, відновлення зернового коридору і продаж врожаю. Раніше зерно доправляли до Одещини, а звідти вже по всьому світу. Нині доводиться везти аж на кордон із Польщі. Різниця там на 500-600 кілометрів. Це логістика. Це забирає із рентабельності, забирає 1,5-2 тисячі гривень. І доставка, виходить, дуже дорога. А зерно в цьому році немає такої ціни, як було. Ще одне нагальне питання на Конгресі – створення мережі центрів для фізичного та психологічного відновлення українських захисників. Нині в області будують 6 реабілітаційних відділень. Одне з них – в Павлограді. У медзакладі, кажуть, готують сучасні двомісні палати з усіма вигодами та дотриманням норм інклюзивності. Реабілітацію потрібно починати вже з першої і другої доби надходження пацієнта до закладу. На сьогодні лікарня на 92% укомплектована лікарями, відділення реабілітації на 100% укомплектована спеціалістами. Підсумовуючи конгрес, очільник ОВА зазначив, область готова до опалювального сезону на 90%. Яна Стриж, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».